Сьогодні на порядку денному понад 145 питань. Серед важливих – обговорення стратегії розвитку 2030. Міський голова Вадим Бойченко презентував книгу амбіційних планів. Саме важливе, що в цьому документі повищається доля того змінення, того вектора, який формує вже нове видіння, візію і місію нашого Маріуполя. Тобто ми говоримо про те, що в цій книгі народжуються нові можливості для кожного жителя міста Маріуполя. Мені подобається, що активно в цей розділ вовлікалися всі неравнодушні жителі не тільки нашого міста, але й в цілому нашої країни. Над цією стратегією працювали 10 експертів. Це найкращі сьогодні експерти, які є в нашій країні. Так експерти сформували 100 головних завдань на наступні роки за 14 напрямами. Це такі напрямки, як технологія та цифрова трансформація, трансформація економіки, імідж та бренд міста, молодь, туризм. 7 напрямків є напрямками муніципальних сервісів та комфорту, та 2 напрямки, такі як освіта, охорона здоров'я, вони десь на межі, вони є і сервісом, і водночас активаторами розвитку економіки. Рішення одноголосно затвердили. Голосуємо, будь ласка. Одноголосно рішення прийнято. Вітаю. Дякую. Голова Маріупольської районної ради Степан Максма наголосив, що стратегії розвитку повинні з'явитися у кожній громаді району. В цьому документі 14 розділів, більше 100 направлень. І я впевнений, що кожне із направлень, воно буде дуже тщательно розглядатися і прийматися щорічно в кожному бюджеті. Я хочу поблагодарити команду міського голови Вадима Бойченка, всіх, хто працював над цією стратегією, тому що це дійсно дуже стратегічно важливо не тільки для міста Маріуполя, а для всього Приазов'я. Депутати також затвердили бюджет на 2022 рік. Він розроблений з урахуванням реалізації стратегії розвитку 2030. До бюджету розвитку закладають понад 1,3 мільярдів гривень. Разом із залученими коштами понад 2,7 мільярдів. На депутатском дне мы этот документ обсуждали практически 6,5 часов. Он сбалансирован, он дает жителям новые возможности для жизни, для комфортного развития. И я скажу, что этот документ даст новые возможности для жителей нашего города. Кожний напрям отримає фінансування для продовження розвитку. Серед ключових проєктів 2022 року – будівництво асфальтобетонного заводу, завершення реконструкції лівобережної набережної, створення лабораторного центру. Також планується перейти до активної фази будівництва депо номер 4, почати будівництво нового мультицентру для обслуговування жителів Центрального та Приморського районів, розпочати другий етап реконструкції ювілейного парку імені Гурова. Маріуполь – це про розвиття. А развитие – это равно успех нашей громады, как нам завещали наши дети, что мы должны здесь, в Мариуполе, создать украинское чудо. Мы это с вами и сделаем. Дарина Годлевська, Маріупольська служба новин.